Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Луки. Сказав Господь, не судіть, і не будете суджені, не засуджуйте, і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, і вам дасться міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відмірюють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого, хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого, колодиш у власному оці не чуєш? І як можеш сказати братові твоєму, дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці, ти, що не бачиш колоди, яка у твоїм оці? Лицеміре, вийми передше колоду з ока свого, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б добрий плід. Кожне бо дерево по своєму плоді пізнається. Не зривають, бо смокви з тернини, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а лиха з лихого лихе виносить, бо з повноти серця уста говорять. В цих днях ми, вслуховуючись у слова Євангелія, вслуховуємося у науку, яку Ісус залишає своїм учням, неначе розповідає, якими мали бути Його учні. Як дуже часто чуємо з власного досвіду в домах про те, як батьки нас навчали про правильну поведінку, та, яка має бути між нами, поведінка, яка має бути в школі, поведінка, яка мала бути, коли йдемо в гості. Подібне щось відкриваємо в цих днях в євангельських читаннях. Ісус також навчає своїх учнів, якими вони мають бути. Як завжди, ми потребуємо якогось образу. Батьки, коли навчать про поведінку, також ставлять нам приклад. Ось той робить так. Ісус також таким прикладом для нас ставить великодушність Бога. Ставить дуже високу, насправді, високе мірило, до якого кожен з нас має рости протягом усього життя. Ось тому каже про великодушність, щоб коли ми є поруч одні з одними, не міряли один одному, хто більше або хто менше. Давали великодушно як свої почуття, як свою працю, як свою допомогу, так само, як це робить з нами Господь. Також запрошує Ісус не судити, тобто не одразу позбавляти когось і називати його лихим тільки через те, що зробив, помилився або, може, чогось не знав. Бо якщо не будемо судити, то і самі також не зазнаємо осуду. Далі Ісус також сьогодні говорить, що Його учень не є той, хто ходить за сліпим, не є сліпцем, який йде поруч другого сліпця, але є той, хто тримається за руку учителя і йде разом із ним. Є той, хто, перш ніж вказати комусь на його помилки, тобто на шкалку в оці, насамперед, вдивляючись в Ісуса, бачить свої власні колоди і намагається їх позбутися, намагається стати досконалим і милосердним на міру Бога. Бо інакше, замість бути правдивими, ті, які дають осуд, ті, які бачать, ми стаємося лицемірами, бачачи тільки зло і недобре, що роблять інші, а приписуючи собі тільки найкращі якості і характеристики. Тому Ісус порівнює, неначе запитує сьогодні нас, а яким деревом є кожен з нас? Які плоди приносимо? Вважаємо себе добрим деревом? Чи плоди нашого життя на щодень, вони є добрими? Чи наше серце є добре? Якими є тоді наші слова? Що виражає наше серце, якщо не слова? Господи Ісусе, дай нам відвагу завжди вчитися біля Тебе. Дай не боятися робити малі кроки для того, щоб осягнути великого. Допоможи нам своєю ласкою і переламай кригу нашого постійного повторюваного життя, рутини життя, щоб ми могли кожного разу і кожного дня по-новому відкривати собі Тебе для себе і свідчити світові про Твою присутність і Твоє милосердя, якого ми зазнали. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.